Григорій Славович, а що ти заявляєш, що мені Михайло Дорош пише статті на Євернет? В тебе маразм чи що, Григорій Славович? Я б теж так посміявся, правда? Заявляти, що працівники відділу освіти пишуть мені статті. Не бред в тебе в голові твориться, Григорій Славович? No comments. No? Я думаю, що ти трохи розумніший, а ти виявляєшся так собі.